3 грудня відбулася позачергова сесія Смілянської міськради. Сесійному засіданню цього дня передувала плідна робота профільної депутатської комісії з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Причина термінового зібрання – можливість встигнути провести процедуру викупу 2 земельних ділянок у межах міста Сміла до кінця поточного року. Всі кошти від продажу земельних ділянок під існуючими об'єктами. Це ділянки не вільні від забудови, це ділянки, на яких розташовані там будівлі, споруди, виробничі, торгівельного призначення і іншого. І власники цих будівель мають право на викуп земельних ділянок. Так от, на сьогоднішній момент ми вже продали таких земельних ділянок на суму 14,9 мільйона гривень. В цьому році кошти від продажу землі надходять 100% до місцевого бюджету, бюджет розвитку. Але з наступного року є прогноз, що будуть зміни внесені в податковий бюджетний кодекс, і приблизно орієнтовно 70% буде йти в державний бюджет, 30% буде залишатися місцевим. Тому вважаємо за необхідне вже ці ділянки, якщо ми вийдемо відчужити в цьому році, ці кошти також поступлять до місцевого бюджету. Це фабрика Славна, яку ви знаєте, орієнтовна площа 70 соток. Попередня оцінка приблизно 1 300 000 гривень. І ресторан Ані. Ну там оцінка ще не проведена, але теж, ну, мабуть, не більше мільйона буде, ну теж якась сума. Тобто десь в районі 2 мільйонів гривень ми можемо ще отримати до місцевого бюджету. Тому це причини, які для проведення позачергової сесії. Усі 20 присутніх депутатів одноголосно підтримали рішення про затвердження ФУП Макарчану технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на вулиці Семена Палія та про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки на вулиці Перемоги. Це стало першими кроками на шляху до продажу цих ділянок загальною площею майже гектар, що дасть можливість, нагадаємо, отримати в місцевий бюджет майже 2 мільйони гривень. Окрім того, депутат Крадзинський, скориставшись правом на звернення, попросив на наступній сесії озвучити результати комісії щодо перевірки роботи Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи. Там депутатське звернення про роботу дитячо-юнацької спортивної школи. Всім головою було дано розпорядження, і управління освіти зробило наказ, створило комісію. Роботу комісії закінчила, хотілося наступні сесії, яка буде найближча, щоб підійшов освіти, просто зачитав цей акт.